зараз. А зараз. Дякую ще. Вас багато, я бачу. А зараз на цю сцену я хочу запросити сільського голову, голову села Мисайлівка, Савенка Михайла Андрійовича, під ваші бурхливі облески. Мені надзвичайно приємно бачити його в залі. Оплески. Оленко, ти щаслива. Якщо відкинуть всі негаразди життя, ти подивись, скільки людей зійшлося для того, щоб привітати тебе з цим святом. Мисайлівка, ми багаті. І багаті не просто фінансово, а багаті тим, що маємо прекрасні природні краєвиди, прекрасний природний рельєф. А ще багаті тим, що маємо людей з великим покликом душі, з великим потенціалом в душі. Я дуже радий, що на нашій Мисайлівській землі народився Іванченко Олександр Семенович, письменник, геолог, моряк, який після себе залишив велику спадщину творів. Я дуже радий, що в нашій Мисайлівці народився Григорій Іванович Бондаренко, екс-депутат Верховної Ради. Це наш батько, як ми завжди говоримо, який зробив багато для села. Я дуже радий, що в нашому селі народився Леонід Логвиненко, з яким разом пасли корови, і який сьогодні заслужений журналіст України і також залишає, не залишає, а пише твори «Загублений світ» і так далі, сьогодні займається тематикою військовою. Я дуже радий, що на нашій Мисайлівській землі народився герой Радянського Союзу Космач Феодосій. Я дуже радий, що в цьому залі присутні воїни-афганці, герої, воїни-атовці, які в свій час виконували інтернаціональний долг, а воїни-атовці захищають і досі захищають наші східні рубежі. Я дуже радий тим, що в нас Мисайлівка любить пісню. І, напевно, саме краще з усіх любить цю пісню наша Оленочка. В них більш сімейна традиція, тому що і тато приймає активну участь у нашому народному аматорському ансамблі «Зорецвіт». Вони співають разом. Я сьогодні хотів би передати велику любов, повагу і подяку від всієї громади, від всіх, хто приїхав сьогодні привітати Олену Валеріївну, тому що всі не в змозі побувати на цій сцені. І хотів би побажати їй творчих успіхів, кріпкого-кріпкого здоров'я і творчих злетів, тому що ви ще молоденька, у вас ще все впереді. Я дуже вдячний за те, що ви не тільки радуєте нас піснею, посилаєте нам такі дуже позитивні емоції, піднімаєте настрій у цьому залі і поза залом, адже ми проводимо і свято села біля річки, і вона купала, і багато різних свят. А ще ви у нас незамінна ведуча, в якої саме краще получається іменно вести згідно сценарію ці концертні програми. А ще ми вас просто любимо і поважаємо за те, що ви виховуєте, любите, навчаєте наших діток. І ви ще молода, а вже 3 класи випускних у вас було. Це великі заслуги перед громадою,
перед, а дітки ж ростуть, вони також подякують і вже дякують. Оленочко, я думаю, якщо відкинуть всі ті негаразди життєві, то ви дійсно щаслива людина. І дивіться, як вас люблять і поважають. Дивіться, повний зал людей. А ще це моя прекрасна сусідочка. А тому я ще раз її вітаю святом, хочу їй подарити квіти, подякувати від імені виконавчого комітету і вручити від себе особисто, від генерального директора Гробуславщини, ось конвертики. Подарунок. Оленочка, спасибі. Ми вас любимо, цінуємо і цілуємо. Живіть на здоров'я і творіть на здоров'я. Ми вас хочемо завжди бачити на сцені. Дякую! Я вибачаюсь, сьогодні у нас присутні воїни-афганці Самусенко Сергій Іванович, Смоляренко Сергій Миколаївич. Сережу Івановича бачу, а Сергія Миколаївича ні, так? Да? Є, так? Да? Підійдіть, будь ласка, сюди. Ви знаєте, сьогодні... Також свят. Шановна громадо, сьогодні в нашій державі також свято. Свято з одної сторони приємне, з другої, ви знаєте, що наші хлопці, сьогодні тільки присутні два, а взагалі їх то 9 осіб були причасні до тієї війни в Афганістані. Виконували інтернаціональний долг, як ми тоді говорили. Держава послала їх для того, щоб захистити Республіку Афганістан. Я хочу їх привітати з цим святом і побажати їм здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Подякувати за те, що вони витримали ті критичні, екстремальні умови, пройшли, обидва являються учасниками бойових дій, пройшли непросту життєву дорогу. І спасибі, що повернулись. Два Сергії. Я ще раз їх вітаю святом. Бажаю вам кріпкого здоров'я, щастя вам і вашим родинам. Щоб у нас ніколи не було війни. Нехай закінчується та, що йде на сході. Дай Бог нам миру, щастя і добра всім, а вам особливо. Спасибі. Давайте ще поаплодуємо, дякуємо. Ми дуже шануємо все те, що ви для нас робили, те, що не шкодували свого життя, не думаючи, їхали і захищали, виконували свій інтернаціональний подвиг. Дякуємо. Ну, а я хочу трошки поспівати для вас і, ну, подарувати вам пісню, можливо, ви згадаєте. Дякую. Згадайте цю пісню разом зі мною. Молодший лейтенант, мальчик молодой. Да? Давайте. Пісні. Молодості і юності ваші. Младший лейтенант сидить в сторонке, бирюзовий взгляд,
как у ребенка. Что-то не танцует, что-то не танцует он. Младший лейтенант с улыбкой странной запросто мог стать звездой экрана. Только две звезды упали на его погон. Младший лейтенант, мальчик молодой, все хотят потанцевать с тобой. Если бы ты знал женскую тоску по сильному плечу. Младший лейтенант, впереди сердца, безымянный палец без кольца. Только я твоей любви ни капли не хочу. Младший лейтенант, тяжелый случай, важностью своей себя не мучи, выйди потанцуй, но будто бы не слышит он. Ты не генерал, и слава богу, 20 лет спустя ты понемногу станешь понимать, что молодость важнее погон. Разом! Младший лейтенант, мальчик молодой, все хотят потанцевать с тобой. Если бы ты знал женскую тоску по сильному плечу. Младший лейтенант, впереди сердца, безымянный палец без кольца. Только я твоей любви ни капли не хочу. Только я твоей ни капли не хочу. Только я твоей любви ни капли не хочу. Только я твоей любви ни капли не хочу. Только я твоей любви ни капли не хочу. Младший лейтенант, мальчик молодой, все хотят потанцевать с тобой. Если бы ты знал женскую тоску по сильному плечу. Младший лейтенант, впереди сердца, безымянный палец без кольца. Только я твоей любви ни капли не хочу. Только я твоей класний сьогодні буде вечір, класний, він вже почався. Дуже класно, файно, і ви знаєте, я дуже рада, що ми сьогодні з вами тут зустрілися. На вас сьогодні чекає дуже багато сюрпризів. Я підготувала для вас дуже багато сюрпризів, а ви мене підтримуєте в цьому.